все-таки вдало зараз виступає ця команда. Кого потрібно боятися сьогодні ввечері на 2+2. А зараз як же ж може бути небезпечно, і знову з нічого просто виникає цей епізод, забиває Іурі. Ну, проблема Карпат лишається, і ця проблема була на зборах. Здається, команда грає непогано атакує, але індивідуальні помилки в захисті призводять до того, що Іурі зараз забиває. Здавалося, що дуже і дуже просто, самі собі Карпати створили проблеми. 0-2, Іурі. Відмучився в першому таймі цей футболіст, рідко до нього доходив м'яч, частенько опускався він якраз у глибину поля. Ну тут випадковий Сведецький вибиває м'яч, влучає в Нестерова. Іурі спокійно суперника накручує, підківка починає виходить невдало. Іурі спокійно розбирається з обороною Карпат. Ну, тут дуже класно зіграв бразильський.